Христові, Пресвяче Восковіще, Пресвяткові Ісусові Христові. Радості приносять. Поють, Божі, пісні Господній невесті, людям радості приносять. Добрий вечір! Ну, скоро вечір, то ми вас привітаємо з добрим вечором. Він дійсно буде сьогодні добрий. Я це перечуваю, бо сьогодні ми будемо з вами тут співати колядок і говорити про коляду і взагалі про різдвяне майданування, про колядування, щедрування і так далі. Спершу хочу звернутися до батьків, які тут стоять, у яких є діти. Батьки, навчіть, будь ласка, нарешті своїх дітей, що коляда – це свято, різдво, що це свято народження Господа нашого Ісуса Христа. І колядувати діткам треба не 1 січня, не 31 грудня, не 3 січня, а 7 січня. Знаєте, скільки вже років цим займаюся професійно, і завжди бачу, там дзвонять в квартиру, заходять, як не 31 грудня, так 1 січня, і просять колядувати. Постійно доводиться робити діткам майстер-клас. Також дуже вас прошу пояснити діткам своїм, що оці страшилки про вітер, який рознесе хату, ніякого відношення до колядок не мають. Тому що колядки, як в англійській мові, Christmas Carol, це різдвяні гімни. Це дуже велика відповідальність. Колядники – це люди, які несуть благу вість у хату. Вони несуть їм радісну звістку про те, що народилося нове життя, народилася нова надія. І саме за це їх люди винагороджували. Але, знову ж таки, колядникам не личить нічого просити. Їм не личить. Це святий обов'язок кожної людини колядувати. І тому у нас в Україні колядували всі. Від старого до малого. Старші люди ходили до своїх кумів, до своїх батьків, які ще були живі. Маленькі діточки ходили спочатку 6 числа на святвечір до своїх хрещених, а потім ходили колядувати аж до свята Водохреща, коли офіційно вже і закінчувалися різдвяні свята. Хочу також сказати, що колядок насправді є дуже багато. Сьогодні ми вам їх і заспіваємо, і поговоримо про них. Про те, що колядка – це не обов'язково християнський гімн, знають, я так думаю, у нас всі. Тому що дуже є багато у нас колядок, які прийшли до нас іще задовго до, до християнського періоду нашої держави, нашої Русі. І в цих колядках якраз описується народження нового нової епохи, можливо так сказати, нового сонця. Тому що от, весь світ західного обряду, так, християнського, він, як на мене, вони святкують більш правильно Різдво, вони його святкують ближче до дня зимового сонцестояння. Отакі колядки у нас також є, в нашому народі вони досі збереглися, і вони розповідають в основному про створення світу. Але зараз ми вам заспіваємо якраз гарний приклад суто християнської колядки. Давай «Нова радість», наприклад. Ми їх знаємо дуже багато, тому ми будемо так радитися ще зеленою. О, вибачте, не представився. Ми є лідери молодіжного сучасного гурту «Тарута», який у своїй творчості популяризує
українські автентичні пісні. Тобто ми беремо пісні, які знайшли у своїх етнографічних експедиціях, робимо їм сучасне аранжування для того, щоб сучасна молодь краще розуміла цю автентику, і доносимо. От, власне, вчора ми ввечері виступали там на великій сцені з електрогітарами, сьогодні тут для вас ми співаємо акапелла «Колядки». Зараз для вас заспіваємо одну з улюблених моїх колядок. Ну починай, ну починай, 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 починай. Давай «Нова радість». Давай. Добре, тоді я починаю. Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Засіяла звізда ясна, на весь світ прекрасна. Що? Над вертепом. Не знаєш? Це ти якийсь куплеш видуманий. Ну добре. Ми імпровізуємо, бачите? У нас почалася сучасна творчість, де ми вже просто пишемо, абсолютно нові свої колядки. Давайте всі разом. Звонимо плодиця, як чоловік пеленаний, у Бога побився, як чоловік. Ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Давайте. Несила дарю, здоров'я та щасливі, наші славні Україні, здоров'я та щасливі, наші славні Україні. Дякуємо! Дякуємо нашим славним колядникам! Це дуже гарно. У нас відкритий університет, так що приєднуємося до нашого колядування всі охочі. Хотів сказати, що в мене в руках основний символ колядників. Колядників має бути здалеку видно, для того вони носять отакі зірки. Ну, вони бувають різні, от хто яку собі зробить, така і буде. Але обов'язковий атрибут колядника – це різдвяна зірка. Це та сама зірка, яка засіяла в небі і символізувала народження Христа. Що ж до наших старовинних колядок, які збереглися у нас ще завдяки, знову ж таки, етномузикологам, колядки до християнського періоду, хочу один маленький шматочок вам заспівати. Таких колядок знайдені, це вже особисто мною знайдені в Полтавській області. Колядочка, яка розповідає нам про створення світу. Називається вона «Заграло море в неділю ранок». Заграло море в неділю ранок, дай Боже. Заграло море в неділю ранок, дай Боже. Посеред моря стоїть сосниця, дай Боже. Посеред моря стоїть сосниця, дай Боже. На тій соснонці три голубоньки, дай Боже. На тій соснонці три голубоньки, дай Боже.
При голубоньки радоньку радять, дай Боже. Три голубоньки радоньку радять, дай Боже. Радоньку радять, як світ снувати, дай Боже. Радоньку радять, як світ снувати, дай Боже. Що перший голуб морею пірнав, дай Боже. Що перший голуб морею пірнав, дай Боже. Винісе він з моря золотий камінь, дай Боже. Виніс він з моря золотий камінь, дай Боже. Що другий голуб морею пірнав, дай Боже. Що другий голуб морею пірнав, дай Боже. Винісе він з моря срібляний камінь, дай Боже. Виніс він з моря срібляний камінь, дай Боже. Що третій голуб морею пірнав, дай Боже. Що третій голуб морею пірнав, дай Боже. Виніс він з моря мідяний камінь, дай Боже. Виніс він з моря мідяний камінь, дай Боже. Що з золотого сонце й постало, дай Боже. Що з золотого сонце й постало, дай Боже. А срібляного ясен місяць став, дай Боже. А срібляного ясен місяць став, дай Боже. А з мідяного дрібні зіроньки, дай Боже. А з мідяного дрібні зіроньки, дай Боже. Ясне сонце – то пан господар, срібний місяць – жона його, а мідні зірки – то їхні дітки, дай Боже. Отакі у нас є колядки в нашому народі, співають їх всюди. Дай Бог, будемо співати ще не одне тисячоліття, я надіюся. Бо дійсно це дуже гарна традиція. Знаєте, коли до тебе додому заходить справжня ватага колядницька з зірками, діточки носять вертепчики такі маленькі, вони гарно співають, несуть дійсно гарний настрій в хату, це ж свято. Тоді є відчуття свята. Не знаю, як у вас, для мене Новий рік це не свято. У мене немає такого відчуття, а от коли наступає Різдво, і до тебе приходять справжні колядники, знову ж таки, не оті терористи, які ходять і тільки страшають тебе, що дай бігом копійку, бо вітер хату рознесе. Ні, а справжні колядники, які несуть справжнє свято, справжню радість. От тоді оце починається свято, найбільше свято в році, це Різдво. Тепер я надаю зараз слово Оленці, вона у нас, до речі, дипломована є на музиколах. Так? Да? Так. Да. Вона теж знає дуже багато різноманітних колядок. І дуже про них теж багато чого цікавого знає. Я хочу сказати, що колядки були не просто ще такі про народження Ісуса Христа. Вони ще були просто християнські, до когось. Наприклад, були колядки вдові, якщо ходили там свої люди по селу, вони знали, хто де живе і кому яку колядку заспівати. Були колядки бджоляру, бортнику, да? Який займається медом і спеціально колядки для того, щоб в нього бджоли гарно носили мед і таке інше. Ну, можна назвати це тематичними колядками, так? Так. Також були колядки дівчині або хлопцю. Коли в хаті є діти, такі, які вже більш, ну, не зовсім маленькі, а такі вже дорослі, більше як на видані, можна сказати, там, або через рік, через два. Їм співали теж таких колядок спеціально для них, щоб вони
там одружилися в наступному році, або знайшли собі гарну пару, і щоб все в них було добре. То може ти нам продемонструєш таку гарну колядку? Ну давайте. Тоді, якщо колядка дівчині, то треба співати на когось, це треба ім'я дівчини. Дівчата, дівчата, хто хоче вийти заміж, у кого ще нема пари? Ану, піднімайте руку. Зараз Оленка спеціально для вас заколядує. Ну, бо просто співати... Ну, бо просто так не можна. На когось. Ні. О, вас як звуть? Орися. Орися. Давай, Оленка, заспівай колядочку гарну для Орисі. А в мене хрещениця, похресниця, Орися. У мене тут ручка є. Добре. Красная пана пшеника жала по зорі, по зорі зеронько, я по місяця видненько. Пшеницю жала, перстень згубила по зорі, по зорі зеронько, я по місяця видненько. Зустріла вона знайдіте мені мій золотий перстень по зорі, по зорі зіронько, я по місяцю видненько. Що ж ти на мене ж, красна я пана, по зорі, по зорі зіронько, я по місяцю видненько. Першому мені другому меню свій шовкий пояс по зорі, по зорі зіронько, я по місяцю видненько. Третьому меню сама молода по зорі, по зорі зіронько, я по місяцю видненько. Сама молода панна дивіться, панна, то були ви. Так. Панорі. Якщо не знайдете пару цього року, це всі претензії до неї, значить погано колядувала. Ота. Звертайте. Taruta.com.ua, сайт. От, заходите і кажете, так, пані Олена, я ж там все, я ж знаю, я зафіксувала. Маю знайти. От. Були, як ми вже казали, колядки тематичні. До всіх, до господарів, до їхніх дітей. Звичайно, є колядки для хлопців. Це ми трошки пізніше, нам пані Олена вам заспіває теж для хлопця гарну колядку. А зараз заспіваємо разом дуже гарну колядку козацьку. Козаки теж ж були люди творчі. Знаєте, є в Одесі в краєзнавчому музеї дуже гарна гравюра 19 століття, де козак Мамай зображений з акустичною іспанською шестиструнною гітарою. Це говорить про те, що нашим козакам, який інструмент в руки не дай, він все одно з ним розбереться і буде робити музику, буде розбавляти своє військове складне життя мистецтвом. Мистецькі люди, такі козаки були. Колядки придумували і наші повстанці. УПА є дуже багато записаних колядок в Криївках, які от в 46-му році є така дуже відома колядка, от, написана, її, мабуть, всі знають, але заспіваю все ж таки, заспіваємо зараз козацьку, справжню, яка називається «Підем, пане, брат». Вона, це суто християнська колядка, бо козаки були ревностними християнами, боронителями православної віри тут у нас в Україні. Підем, пане, брате, от хати до хати, щирим серцем, людям добрим закопляємо.
була нічка темна, да як стала ясна, якоби яслах вічним світом людям осяяла, якоби яслах вічним світом звідом посяяла. Хой, як саме махає, кожного спитає, щастя є долі, є здоров'я в житті пожелаєм. Щастя є долі, є здоров'я в житті пожелаєм. Не спати, хай іде вітати на рожденному Месії свій поклон дати, на рожденному Месії свій поклон дати. Це була, до речі, з Полісся колядочка. Тепер повернемося до віншування. Зараз нам пані Олена заспіває гарну колядочку на хлопця. Так, тільки я буду підглядати слова. Ні, ну нормально, у нас лекція, а всі лектори, вони, знаєш, підглядають в якісь свої черновички, так що я думаю, це не страшно. Просто таку кількість колядок в голові втримати неможливо. Якісь забуваються, якісь вивчаєш нові. Це просто для мене нова колядка наразі, я сама ще вчу. І вирішила вам її теж заспівати. Але для цього треба теж хлопця, якому... От, я думаю, цього пана, то що знімає. Можна на вас заспівати? Вас, вас, вас. Звати. Вас звати як? Тара. Так? Тара. Для пана Тараса, славного козака, зараз Оленка заспіває віншування, віншувальну колядку. А в полі, в полі, на сухим долі, соколи, соколи ясний, панич красний Тараси. Там він гуляє, мечем махає, соколи. Соколи ясний, панич красний Тараси. Побачив його та цар турецький, соколи. Соколи ясний, панич красний Тараси. Аби то я знав, честь він гуляє, соколи. Соколи ясний, панич красний Тараси, то я б за його царівну віддав, соколи. Соколи ясний, панич красний Тараси, половину царства, половину панства, соколи. Соколи ясний, панич красний Тараси, виводять йому коня в наряді, соколи. Соколи ясний, панич красний Тараси, він того не взяв, шапочки не зняв, соколи. Соколи ясний, панич красний Тараси, виводять йому царівну пані, соколи. Соколи ясний, панич красний Тараси, він теє узяв шапочку і зняв.
я в соколе, соколе ясний, панечо красний Тарасе. І поклонився, і покорився, соколе, соколе ясний, панечо красний Тарасе. А за цим словом бувай здоровий, соколе, соколе ясний, панечо красний Тарасе. Добрий вечір, будь здоровий. До речі, стосовно останнього куплету цієї колядки, завжди в Україні колядники між співами говорили деякий віршований текст. От оці примовки між колядками, зараз нинішні діти, ну, їх можна пробачити, їх просто з таким міністром освіти, ну, що їх там в школі навчати, знаєте? От, то от, оці примовки чомусь наші сучасні дітки говорять замість колядок. Хоча це абсолютно не колядки, це просто примовки між колядками. А колядка – це в будь-якому випадку – це пісня. Це пісня. А примовки говорять завжди. Одна з них, наприклад. А на цьому слові бувай же здоровий! Оп! Це що? Що? А на цім слові бувай же здоровий, зі з вашим добром, в коморі зерном, на столі хлібом, а у дворі дідом. От, оце такі примовочки, які там колядники по черзі кажуть між піснями. Так, ще така є. Добрий вечір, пане господару, дай тобі, Боже, всякого товару, і в коморі, і на дворі. Так, тобто, знову ж таки, повертаємося до теми страшилок. Колядки не можуть нести якийсь негатив. Це суть колядок в тому, що вони мають тільки позитив нести. Так що, якщо до вас приходять діточки і починають вас залякувати всякими вітрами, все, от, не пускайте і кажіть, не дам, заспівай гарну колядку, тоді щось дам. І от зараз ми вам заспіваємо гарну колядку. Пан господар, ти забудеш? Пане господаре, пан господару, Олена, починай, а я підхоплю. Пане господару, на твоєму двору рається розвися, на твоєму двору. Рай, ся розвися, як
небеса. А ті небеса розтворилися. Рається, розвився, розтворилися. Дай Боже! Знаєте, колядуємо дуже давно, з дитинства, і Олена, і я. І відкрию вам декілька таких секретів. Я вже казав, що колядник – це свята професія. І якщо ватага колядницька збирається і йде колядувати, то ця ватага має пройти декілька обов'язкових ступенів на період різдвяних свят. До цих самих людей, до яких вони заходили колядувати, треба обов'язково прийти пощедрувати. Обов'язково. І до цих же ж людей зранку треба прийти засіяти. Розумієте, в цьому закладено дуже багато сакральних таїнств нашого народу. Це все, як би правильно так сказати, це все такий символізм. Коли на Різдво людині несуть благу вість. Їй несуть радість, надію. Ось, люди, прокиньтеся, народилося нове майбутнє наше, так? Народилася надія нова. Потім на щедрий вечір ходять ті самі колядники, але вже перевдягнені. Там вже немає такого офіціозу, там вже більше це все схоже на дійсно такий народний театр, людей перевдягають у Василя, перевдягають в Маланку, де Маланкою цю коза є, якою орють, заорюють хату. Тобто після того, як тобі принесли надію на майбутнє, да, оцю землю, оце господарство, виорюють. Є такі обряди, коли щедрувальники запрягають там Василя, і Маланка ним ходить там орить золотим плужком. Під це все співаються тематичні пісні. І от для того, щоб у цієї родини все було дійсно добре, треба цю проорану добром, проорану гарними побажаннями від щирого серця оцю землю, треба її засіяти. Саме тому на наступний ранок, рано вранці, хлопчики, чоловіки, обов'язково чоловіки, не знаю, чому це так відбувається, я тут не копався. Саме чоловіки, ну, мабуть, тому що вони по життю засіють. Да, бо вони по життю сіють. Хлопці, чоловіки мають зранку прийти і оце проорене поле засіяти. Засіяти, знову ж таки, своїми побажаннями. От. Про те, що це дуже відповідальна робота, ще пару слів. Обов'язково всі ці колядницькі ватаги мають після колядувань, щедрувань і посівань, засівань, мають на свято водохрещу, мають обов'язково скупатися. Тому що коли колядники ходять і несуть цю благовість до людей, вони не тільки віддають частинку себе, так? Свого щастя, віддають свою енергію людям. Вони ще й беруть на себе енергію від людей. І не завжди ця енергія може бути гарна. Так виходить, що і деякі, ну там, негаразди на себе люди беруть. Тому на водохреща колядникам треба обов'язково скупатися в лунці для того, щоб святою водою цією, яка якраз в цей день, вона ж, ви знаєте, що на водохреща втонути неможливо. Можна захворіти, але втонути неможливо в цій воді. От. Щоб цією святою водою змити з себе весь цей тягар, і щоб весь наступний рік не хворіти і бути здоровим. Що заспіваємо тепер? Слів багато, да? Давайте співати. Вчора з вечора. Давай. Вчора з вечора з неба.
здоров'я тому, хто в цьому дому. А про свій особистий доступ, досвід колядування. Як я вже казав, колядуємо давно, і це вже, знаєте, от для нас особисто, колядуємо з самого дитинства, не пропускаємо жодного року, постійно долучаємо до своєї ватаги нових людей. Зараз уже наш весь гурт Тарута, ну, у нас не всі є етномузикологами, у нас більшість все ж таки естрадних музикантів, але цього року, слава Богу, навчили майже всіх колядувати, так що поїдемо великою нашою ватагою по Києву колядувати. От, але, знаєте, бувають дуже такі цікаві моменти, коли заходиш до людей в хату, колядуєш, колядуєш, в основному це свої знайомі люди, які запрошують, сідаєш за стіл, обов'язково, ну як же ж, людей треба уважити, люди не відпускають, сідаєш за стіл, і тут дзвінок у двері. І заходять маленькі дітки, і знову ж таки, можна колядувати? Ну, давайте, хлопці, дівчата, заходьте, подивимося, як будете колядувати. І починають знову ж таки страшилки свої розповідати. Ну, тут господар стає, каже, а от тепер ми вам зробимо майстер-клас по колядуванню. І просять, щоб ми заколядували. Ми співаємо пісню, у діток культурний шок. Вони такого ніколи не чули. Вони знають, що колядка – це от я маленький хлопчик став на стовпчик, у дудочку граю, з Новим роком всіх вітаю. Ну це не колядка, так? Але от діти, ну я знову ж кажу, ну що можна вимагати від дітей з таким міністром освіти? Нічого. От тільки бімби у мітрі хрещітік. От. Тобто різні бувають моменти. А от один цікавий момент у нас був з ведучим радіо «Промінь» Іриною Плеховою. 7 січня у неї на прямому ефірі ми приходили колядувати, ось вона стоїть в білих чоботях перед вами, в чорній шубі. Приходили ми до неї в прямий ефір на радіо «Промінь» колядувати. Зателефонувала дівчина. І дуже просила, залишила свій телефон, адресу, дуже просила, щоб колядники заїхали до неї додому. Тому що зараз з цими новими домофонами, з цими ключами електронними, дітки вже, навіть якщо і хочуть, навіть якщо і знають ці колядки, вони вже не можуть сходити. Вони підходять під цей під'їзд і все. А це дуже погано. Дуже погано в тому плані, що втрачається наша самобутність, втрачається величезний прошарок нашої культури. Це треба поширювати, про це все треба людям розповідати, треба вчити людей. От, власне, Олена у нас кожної суботи в козацькій лицарській школі, яка знаходиться на метро «Академмістечко», проводить майстер-класи з українського автентичного співу. І от якраз після Нового року вони з дітками і з дорослими будуть там вивчати колядки. Так що, якщо кому цікаво, заходьте на наш сайт taruta.com.ua, там є всі контакти. Можна напроситися до Олени на майстер-клас. А зараз менше тексту, будемо співати. Є в нас дуже гарна колядка, автентична, старовинна колядка. Вишня стояла. Заспіваємо? Я заспіваю. У полі, полі вишня стояла, рожество твоє, а вишня стояла, а на той вишні свіча палала, рожество твоє, а вишня палала. Іскринка пала, рожество твоє, іскринка пахала, а з тої іскринки озерце стало, рожество твоє, озерце стало. Ці
сам Бог купався, Рождество твоє, сам Бог купався, сам Бог купався, в золото вбрався, Рождество твоє, в золото вбрався. Крісли розложив пісьми, Рождество твоє, розложив пісьми, дай сам читати, що ж людям дати, Рождество твоє, що ж людям дати. На паляниці Рождество твоє, на паляниці, дай копу овса, дай колядався, Рождество твоє, дай колядася. Гоже, а що не гоже, не дай Боже. До речі, до тих людей, які дзвонили тоді нам на радіо і запрошували колядувати, ми вже ходимо колядувати третій рік підряд. Отак. Ми, до речі, їхали в метро і згадали дуже гарну якусь колядку. Що це було за колядка? А? Вже заспівали? Скільки у нас часу ще? П'ять хвилин. О, слухайте, тоді давайте зробимо так. Давайте зараз всі разом заспіваємо з вами колядку, яку, я певен, всі дуже гарно знають. Ну, добрий вечір тобі, пане господарю. Знаєте? Знаю. Ось Оленка буде... всі разом. Да, я буду тут стояти і заспівувати, і буду тримати зірку. Оленка буде ходити, і всім, хто найактивніший, буде давати мікрофон, щоб підспівати. Згода? Щоб разом, щоб це було справжнє різдвяне майданування, щоб... Лена, ти ж музикант, ну ти ж знаєш, мікрофони ведуться, ну... Добре? Давай. Ну що, поїхали? Давайте співати тільки всі разом. Незалежно від того, є у вас мікрофон чи нема, давайте просто всі разом, для того, щоб відчути оцей справжній дух Різдва, який... Скоро має бути у всіх у серці. І ми тут будемо тоді ходити багатьма ватагами. Давайте заспіваємо так, щоб 7-го числа весь Київ тут ходив з зірками і колядував. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, землі, син Божий. Вимітайте двори новими мітлами, радуйся, ой, радуйся, землі,
третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з вами вся ваша родина. Та кричить: дай Боже, дай Боже, дай Боже! Дякуємо! Привітайте, будь ласка, гурт Тарута! Гурт, який об'єднав усю Україну, тому що вони зараз сьогодні дуетом, це, до речі, родина, у них троє дітей, прекрасних малих колядників, тому запрошуйте їх колядувати, а в їхньому гурті, ну, знаєте, коли троє дітей, то і в гурті має бути багато людей. У них, я вже збилася з толку, чи 13 музикантів, чи 12, тобто коли вони заходять всі разом колядувати, то доводиться хороші стули мати. І вони справді об'єднали всю Україну, тому що в їхньому гурті музиканти є з Миколаєва, Полтави, Тернополя, не знаю, чи Львів є, Києва. І всі вони зібралися для того, щоб показати, що справді Україна, вона єдина, і це та Таруда, яку треба шукати в Україні. І ще я хочу, ми зараз передамо вже на лекторії, нагадати, що ж відбувалося сьогодні. Щодня від 24 грудня на сцені відкритого університету за ініціативи Демальянсу, Незли і Майдану, громадських активістів і креативного простору нашого Євромайдану відбуваються різдвяні програми для дітей і дорослих, для того, щоб ми всі, бо ми ж тут будемо з вами брати Різдво святкувати. Різдво – це родинне свято, але ми всі – це велика родина. Так як гурт Таруда є великою родиною, так і кожен з нас є великою родиною. Тому приходьте, щодня ми робимо різні заходи. І завтра у 2-й годині ми би вас попросили так само сюди прийти. Що відбуватиметься тут у 2-й годині? Завтра до нас прийдуть янголи, і ми влаштуємо новорічний, тому що Новий рік все-таки, але Новий рік буде у нас з янголами, бо ми хочемо, щоб все надихало нас на позитив, насправді, і не святкували ми, як зазвичай інколи десь святкується у нашій владі, а по-справжньому святкували. Разом з янголами ми будемо писати листи євромайданівцям. Кожен з вас напише, і потім ми обміняємося цими листами, ми їх складемо, і кожен зможе вибрати інший лист. Тому подумайте над тим, які ви побажання ви хотіли один одному подарувати. І завжди пам'ятайте, що та часточка любові, якою ми можемо обмінятися тут, вона нікуди не дівається, вона тільки возвеличується, вона тільки стає міцнішою. І це відчуття це і дає відчуття єдиної спільності. Слава Україні! А зараз ми передаємо відкритому університету для наступних лекцій. Якщо хочете запросити колядників до себе в оселі, теж можете підходити до Євгена і Оленки. Це не на правах реклами. Просто хотілося б, щоб коли до нас колядували, щоб це було справді гарно, святково і по-українськи.
2, 3. Вітаю. Мене звати Юрій Перегранич. Я 4 роки тому заснував організацію Вікімедія Україна. Це організація, яка має безпосереднє відношення до Вікіпедії. Тут вже збирається, бачу, около 10-20 людей. Хто чув, хто не чув, що таке Вікіпедія? Підніміть руки, будь ласка. Хто не чув?
Один він жив, так? Вікіпедія – це енциклопедія. Вона є в інтернеті. Хто має доступ до інтернету, той має доступ до Вікіпедії. Вікіпедія – це є такий ресурс, який, такий, ну, енциклопедія, в якій будь-хто може додавати нові статті, може редагувати ті статті, котрі вже є в цій енциклопедії. Ця енциклопедія вільна. Що означає вільна? Що за неї не треба платити грошей. Що вона вільна від реклами. Що на ній ніхто не заробляє грошей. І що вона також вільна для внесення інформації. Тобто будь-хто може вільно додати будь-що. Те, що відповідає правилам. Скажіть, а є такі, котрі редагували Вікіпедію? Хто, підніміть руки, хто редагував Вікіпедію? Один, два, три, чотири, п'ять. Моя... Я буду щасливий тоді, коли ті, хто послухає цей мій виступ, прийдуть додому, знайдуть щось у Вікіпедії, знайдуть якусь помилку, чи чогось не вистачає, і туди зроблять зміну до цієї енциклопедії. Тобто її відредагують. Насправді Вікіпедію в Україні дивиться 10 мільйонів людей. Щомісяця 10 мільйонів людей хоча б раз заходять у Вікіпедію. З тих 10 мільйонів лише 2 тисячі, які зробили хоча б одне редагування. 10 мільйонів і 2 тисячі. Колись Карл Маркс, хто тут люди старші вчили в школі політекономію і науковий комунізм, говорив, що ми напишемо на своїх прапорах, що буде таке суспільство, якому від кожного за можливостями, за бажанням, а кожному за потребою. Ну, таке суспільство побудоване не було, і слава Богу. От. А от в сфері матеріальній цього зробити неможливо. А в сфері духу, в сфері інформації це якраз і є Вікіпедія. Тобто кожний туди вкладає стільки, скільки може, скільки бажає, а забирає звідси хоч усе. Тобто це експеримент такий, він якраз дуже вдалий. Вікіпедія існує на 285 мовах. В світі взагалі мов є 4 тисячі. Різні вчені по-різному вважають, але в Вікіпедії є лише 280. І кожна Вікіпедія кожною мовою має різний вміст, різне число статей. Наприклад, англійська Вікіпедія, Вікіпедія англійською мовою, так? Вона має більше як 4 мільйони статей. Російська, вона десь є на 6-7 місці, має мільйон статей. Українська Вікіпедія має майже півмільйона. Чи це багато, чи це мало? Ну, як порахувати? Хто бачив Большую Совєтську Енциклопедію? Підніміть руки, будь ласка. Большую Совєтську Енциклопедію бачили, ну, небагато людей. Я скажу, що це так... Ну, десь може звідси, аж до цього ліхтаря, така полиця, і там є 50 томів. У тих 50 томах є 100 тисяч статей. В українській Вікіпедії є 476 тисяч. Це в 5 разів, майже 5 разів більше. Тобто це досить багато. Усе це створено без жодної допомоги з боку держави. Це все люди, самі. От українці створили для себе цю енциклопедію і нею користуються. І 10 мільйонів людей щомісяця туди заходять. Що вони там переглядають? 476 тисяч статей, і вони переглядають за місяць 100 мільйонів сторінок. Тобто, поки я з вами говорю, кожну секунду 40 сторінок з Вікіпедії, хто має комп'ютери, переглядається. Це надзвичайно важливий такий... інструмент, скажімо, впливу на маси, масової свідомості, це інструмент, це є така величезна скарбниця знань, яку народ створив для себе, в якій є речі, ну, практично про все. Тобто, там, наприклад, є про кожну найменшу комашку стаття, історичні дані, дані про людей. Тобто, це енциклопедія універсальна. Є спеціалізовані, чи там технічні, природничі,
психологічні, медичні, а це універсальна енциклопедія, там є все про все. Ви знаєте, як порахувати взагалі інтелект народу? От є український народ, так? Люди, які говорять українською мовою. Як його порахувати? Ну, мабуть, такої методики єдиної наукової, яка б порахувала інтелект народу, мабуть, немає. Ну, кажуть, що можна за числом нобелівських лауреатів, так? Ну, теж такий інструмент, але це залежно від того, яке журі. Хтось вважає, що цей розумніший, більше вніс, а хтось інше вважає. От одним із таких інструментів, який дозволяє порахувати спроможність будь-якого народу творити продукт, інтелектуальний продукт, це є якраз Вікіпедія. Є таблиця, і, на жаль, я не можу її тут проєктувати ніде, тому що тут виявилося, треба, мабуть, якийсь проєктор, щоб був, і комп'ютер, це до організаторів, щоб я мав сам принести, спитатися. Так от є таблиця, яка показує, з якої країни вноситься стільки чи стільки редагувань до Вікіпедії. Тобто, з якої країни світу більше чи менше редагується. Ну, на першому місці є Сполучені Штати Америки. От я цифри всі точно не пам'ятаю. На другому, третьому, четвертому, пам'ятаю точно, німці, французи і британці. От. Потім йдуть італійці, росіяни десь на сьомому чи шостому місці. От. І Україна є в цьому списку, в цьому рейтингу країн, які зробили внесок найбільше до Вікіпедії, є на 12-му місці в світі. Ми випереджаємо шведів, випереджаємо поляків, випереджаємо Ізраїль, випереджаємо практично, крім тих, що я назвав, усі країни Європи. Це якраз свідчить про те, що люди в нас, по-перше, досить непоганий доступ до інтернету в країні вже, а по-друге, люди мають що сказати і мають ще поділитися світом. І з території України проводиться 2,2% усіх редагувань Вікіпедії. А споживається лише 1%. Тобто, якщо брати всі перегляди, то лише 1% це є перегляди Вікіпедії. І це говорить про те, що Україна є світовим донором, донором знань. Ми вкладаємо у Вікіпедію в два рази більше, ніж ми споживаємо. У Вікіпедії, за числом статей, Вікіпедія українська сьогодні на 14-му місці у світі. Ну, нас випереджають, я вже казав, англійська, німецька, французька, іспанська, російська, польська. От, і це теж є дуже високий показник. Наш президент говорить, що Україна десь там в якомусь 12-му році чи 20-му увійде в 20-ку країн. Ну, таку він коли обіцяв таке, що увійде, так? Ну, як обіцяв, потім запитаємося, чи зробив, чи ні. От, і за яким показником? Якщо там говорити про рівень життя, про рівень тривалість життя, про задоволеність людей від життя, то я не знаю, як воно буде, про економіку, а якщо говорити про Вікіпедію, то ми вже є 14-тим в світі. І це все зроблено, ну, не скажу, що всупереч, але без жодної підтримки чи допомоги із боку держави. Хто може редагувати Вікіпедію? Я вже казав, що може редагувати будь-хто з вас. Ви прийшли додому, включили комп'ютер, написали назву свого рідного села, чи міста, чи вулиці, чи людину, про яку ви добре знаєте, що вона достойна для того, щоб бути у Вікіпедії. Дивитесь, якщо про нього є стаття вже там, знайшлася, тоді ви її редагуєте, можете додавати щось. Якщо нема, то ви можете створити. Створити дуже просто. Пишете, наприклад, там Євромайдан. Натиснули кнопочку, ну така стаття є. Пишете, наприклад, статтю, побачив, який міст буде. Ввели, такої статті нема. Значить, пропонується створити вам статтю. Є, нажимаєте кнопочку, натискаєте і пишете, який міст буде, це те-то, те-то, те-то. От, і кнопочку зберегти. Звичайно, при цьому дуже бажано вказати джерело. Тому що, ну, будь-хто може написати про будь-що, так? А як узнати, чи це правда, чи неправда? У Вікіпедії нема такого поняття, чи правда, чи неправда. У Вікіпедії є поняття, можна перевірити, чи не можна перевірити. Є джерело для цього, чи нема джерела. Якщо ви
пошлетеся чи поставите ще те інформацію, ви взяли, сказав сусід, ну, ви про це напишете. Я почув від сусіда, що Київміськбуд це є, будує будинки, так? Але чи будуть вам вірити після цього? Ну, не знаю. А коли ви напишете із, скажімо, із довідки Міністерства статистики про те, що Київміськбуд побудував стільки-то житла за такий-то період. І ця довідка написана в газеті «Урядовий кур'єр». Відповідно, люди будуть вам уже більше довіряти цю інформацію, перевіряти. Що таке Вікіпедія? Ну, от є такий паркан великий, так? І на тому паркані хтось прийшов, щось написав. От, цьому вірите чи не вірите? Потім прийшов другий і написав зверху, так? Замалював те, що було. І отак шар за шаром, але, бачите, на паркані попередні шари, ті, що знизу, не видно. А в Вікіпедії видно кожний той шар фарби, який був перед тим. І завжди можна подивитися, і завжди можна порівняти, хто, коли і що туди вніс. Завдяки цьому, коли з'являється вандал, а таке буває, що людина прийшла і там пішов писати, що на думку прийшло, так? От. Тоді його дуже швидко вираховують і блокують. Є спеціальні інструменти і апаратні, і такі людські, організаційні, які дозволяють вираховувати цих вандалів і їх дуже ефективно блокувати. От. Ну, а те, що вони навандалили, дуже легко повернути назад, як воно було до того. І так воно діє. Хоча, ви знаєте, завжди треба відноситися до тої інформації, ну, до будь-якої. І ви знаєте, що казали, що в газеті, вони ще в Совєтському Союзі нема правди в кіоску, є лише труд за 3 копійки, так? От, таке саме і у Вікіпедії. Тобто, чи можна було вірити радянській правді? Ну, мабуть, в чомусь можна, в чомусь ні. Так само і в Вікіпедії. Треба завжди, якщо це для вас щось дуже важлива інформація, інформація, яка впливає на ваше рішення, щось, чи купляти те лікарство, чи не купляти, чи йти на ту роботу, чи не знаю, чи виходити заміж, чи що, такі якісь принципові важливі рішення, то дуже важливо перевірити, хто і коли зробив останні правки у цій статті, яку ви хочете використати в своїх рішеннях. Що ще можна розказати про Вікіпедію? Ну, там є, насправді, немало правил. Їх правила така товста книжка, якщо її, але її читати не треба. Так само, як вчитися плавати, можна теоретично там все вивчити, а потім піти в воду і втопитися. Вікіпедію треба починати редагувати сміливо, не боятися, що ви там щось зіпсуєте, тому що те все, що ви зробили, будь-хто може потім виправити і зробити краще. Відсунути так, як воно було, якщо буде потреба. Тому перше правило Вікіпедії – це будьте сміливими. Тобто сміливо редагуйте, додавайте, і якраз в цьому є задоволення. Задоволення творчості, задоволення творення чогось нового. Друге важливе правило – є поняття авторське право. Тобто авторські права треба їх дотримуватися. Є закон, і коли ви щось вкрали, взяли якусь книжку, і з тої книжки 3 сторінки передрукували, це ви порушили права автора цієї книжки. То вам треба або спитати в нього дозволу, щоб він цей дозвіл вам написав, або треба своїми словами переписати. Або взяти такий невеличкий кусочок, з цього там 2-3 речення, які допускаються використовувати з інших джерел. Але при тому обов'язково треба подати джерело, звідки ви взяли ту чи іншу інформацію до Вікіпедії. Є ще таке правило – нейтральна точка зору. Тобто, хтось каже, що там Тягнибок – герой. Інші вважають, що Тягнибок там негідник, так? От. І кожного є свої там причини, резони так чи інакше вважати. Тому, коли є різні погляди на якесь явище, я кажу, ну, з одного боку Тягнибок, з другого боку, скажімо, Симоненко, так, Петро. І тому треба казати, як вважають, або як написано там-то, значить, пан Симоненко є героєм, і гідний, і все. Написано в іншому, що пан Симоненко, через нього всі біди в Україні. Значить, треба подавати різні точки зору, коли вони є. Або, тобто, дотримуватися нейтральності. А ще один принцип є, він називається таким дуже розумним словом верифікованість. Це означає, що вся інформація, яка там є, повинна містити посилання на те, звідки вона взята, на джерела, щоб людина могла при бажанні зайти перевірити. Посилання можуть бути як надруковані джерела,
так на джерела в інтернеті, а також на, ну, наприклад, ви можете сказати, що про це говорилося в радіо такому-то, по програмі такий-то, такого-то дня, в такий-то час. А там вже людина чи зможе перевірити чи ні, але все одно посилання на джерело має бути. Оцю всю величезну Вікіпедію творить дуже невеличке число людей. Якщо взяти українську Вікіпедію, то їй вже буде скоро 10 років, у січні. Так, і за той час лише 10 тисяч людей зробили більше 10 правочок. Тобто, є таке правило, що, мабуть, 90% усіх редагувань робиться, ну, мабуть, 10% редакторів. Тобто, серед із тих 10 тисяч, які редагували, мабуть, є, ну, не мабуть, а точно, сотні, дві-три, які зробили більше половини усього внеску до цієї Вікіпедії. От, а решта люди потрошки, по копійці, але якщо би кожен відвідувач, який дивиться Вікіпедію на протязі місяця, зробив хоча б одну правку, тоді б ми відразу нашу Вікіпедію мали в два рази більше. Вже там було не півмільйона, вже був би мільйон статей. От, ну, а що ще можна сказати? Там є багато речей, яких ви знайдете, ну, які знайти важко. Білі плями, які замовчувалися протягом століть, скажімо, колонізації України, вони там є. Ще дуже важливо, чому треба редагувати саме українську Вікіпедію. Я порівняв дві карти. Одна карта 1913 року, карта колоніального розподілу світу. Тобто там намальовано, скажімо, взяти Африку, що такі-то країни, та це колонії Великобританії, такі-то французькі, ці португальські. І коли подивитися карту через 100 років пізніше, цього року, 2013-го, яка ж Вікіпедія, якою мовою є найпопулярнішою в тій чи іншій країні світу, взяти в ту саму Африку. І можна побачити, що всі, абсолютно всі британські колонії найчастіше користуються Вікіпедією англійською мовою. Всі французькі, французькою, португальські, португальською. Тобто, оцей колоніалізм, якого начебто вже не існує, насправді він продовжується. Він продовжується у сфері духу, у сфері мови. Зрозуміло, що у тих країнах, де французька мова найпопулярніша, саме Франція, її газети, її політика мають найбільший вплив на людей. Ви знаєте, і, тобто є таке поняття, ну, я його називаю неолінгво-колоніалізм або новітній мовний колоніалізм. Тобто, незважаючи на те, що Україна є вільною, значить незалежною державою 20 років, проте в мовній сфері продовжується оцей колоніалізм. Тобто, на жаль, сьогодні українська Вікіпедія з території України відвідується менше, ніж російська. Чому менше? Ну, причина перша через те, що люди в нас знають всі російську мову. 10 липня минулого року росіяни свою Вікіпедію закрили на один день, на знак протесту проти там якогось законопроекту, який все одно був прийнятий. І за той день, 10 липня 2012 року, в українській Вікіпедії у 5 разів виросло відвідуваність. Люди почали дивитися, не знаходили в російській, почали дивитися українську. Є Вікіпедія чеська, є Вікіпедія угорська, є Вікіпедія на мові іврит. І які в два рази гірші за нашу, за українську, слабші, там менше статей, вони ці статті коротші. І проте, в Угорщині найбільш відвідувана Вікіпедія угорська, в Чехії чеська. Там вони їх більше відвідують, ніж у нас відвідується українська. Тобто така алегорія, знаєте, от є красиве, гарне дерево, от українське, якщо брати Вікіпедію українську. Поруч таке слабенько, в два рази гірше чеське, ще в два там угорське і так далі. От. Проте люди більше беруть плодів не за того українського нашого в Україні, а за того великого такого дерева російського, яке, ну, затіняє наше. Тому я признаюся відверто, моя мрія, щоб всі українці забули російську мову. Це мало би дуже великий позитивний вплив на нашу культуру, на наш розвиток. Тому тоді жодна держава не мала би на нас такого впливу, який вона має зараз. Ну, а якщо вже говорити про держави, то в мене вже думка скаче.
то був такий мислитель Макіавеллі. І він написав твір російською мовою, він називається «Государ», українською перекладають «Державець» або «Пан». Так от, там є така фраза, яка мені запам'яталася, що кожний державець справжній повинен ослабити своїх ворогів, а також ослабити своїх друзів. І це є нормальна політика, що кожна держава, жодна держава світу не є зацікавлена в тому, щоб Україна була сильною, щоб у нас була українська Вікіпедія, щоб ми були самостійні і незалежні. Кожний нас старається ослабити, я говорю і про росіян, і про поляків, і про білорусів, і про будь-кого. І це є нормально, і так має бути. Так само, як і Україна має бути зацікавлена в тому, щоб всі інші, ті, хто є навколо нас, були слабішими. Тоді наш вплив, наша сила буде більшою. Це, на жаль, наші українці, ну, мало хто розуміє, і в цьому один із приводів наших проблем. Що ще можна сказати про Вікіпедію? Ну, є, це взагалі заразна штука. Той, хто починає редагувати Вікіпедію, він зробив це раз, два, три, подивився, що він вніс зміну, і ця зміна зразу на весь світ, всі це бачать, і воно затягує. Тобто, я знаю людей, які не можуть прожити, і я сам такий є, не можуть прожити жодного дня, коли не написав якоїсь нової статті, не зробив для Вікіпедії. Тому відносяться обережно і особливо, може, зразу не захоплюйтеся. Я, може, відповім на якісь питання, що є, а потім продовжу свою думку. Скільки нам ще часу лишилося, хто має годинник, скажіть мені, будь ласка. Є питання, ні? Кого? Добрий вечір. Мене звати Олександр, недавно закінчив університет. Хотів запитати, чи є у вас якісь приклади, коли, ну, в інших державах, ну, там, навчальні заклади чи офіційні установи якось заохочували студентів чи учнів до написання статей у Вікіпедії? Такі приклади є і не лише в іноземних державах, але і в Україні. Знаєте, Вікіпедія – це такий, от, такий трикутник. В одному кутку це є, власне, цей сайт, там, програми забезпечення, хостинг, такі от бази даних, ну, сама енциклопедія. От. В другому кутку це є ті люди, які її редагують. А в третьому кутку є організація, називається Фонд Вікімедія, який володіє всіми серверами цими і який збирає з світу пожертви на те, щоб ці сервери утримувати. Є організація Вікімедія Україна. Я вже казав, вона створена 4 роки тому назад. І тут, до речі, є і люди, які засновували цю організацію. І тут серед нас, серед вас. Так ось, організація уже українська Вікімедія уклала договори із 10 вищими навчальними закладами. Ми допомагаємо, розказуємо, як використовувати Вікіпедію у навчальному процесі. Ми вчимо викладачів, як вони можуть задавати студентам, щоб ті студенти, замість того, щоб списувати з Вікіпедії, в тому числі, писати реферати, які там потім викладач покладе на полицю в кафедрі, от, щоб вони навпаки, щоб вони брали, писали статті до Вікіпедії. І тоді цю інформацію можна створити хіба один раз, її побачить зразу весь світ, а не лише викладач. От, і така робота ведеться. Звичайно, вона ведеться і в росіян, і в Україні, і в поляків, і абсолютно у всіх передових країнах. І навіть є спеціальні методики, як викладачі можуть використовувати Вікіпедію у навчальному процесі, задаючи студентам такі завдання. Ну, вже як зайшла тут мова про Вікімедію, то питайте, чому ці люди, як це вони самі без грошей роблять цю Вікіпедію? Тому що ніхто гроші за написання статей отримувати не має права, згідно з політикою фонду Вікімедія. Рухають різні речі. Хтось, є такі люди, котрі є ексгібіціоністами, ну таке слово є ексгібіціоніст, це той, що любить виставлятися на показ. І в хорошому сенсі слова людина щось знає, і вона хоче цим поділитися з усім світом. Вона не треба за це гроші, їй не треба за це, просто вона хоче, щоб її десь якісь міркування, її переконання, її знання стали доступними для інших. Один мотив. Є багато людей, котрі пишуть до Вікіпедії, бо вони хочуть, щоб навколо них більше поширювалася українська мова. Ну, чи відповідно, чи російська, чи німецька, чи хто пише.
от, чи якась ще інша. І це теж дуже великий мотив, тому що ну, людина взагалі, чому так українці за українську, а росіяни за російську? Тому що людина по натурі є лінивою. Є, ну, для чого мені вчити іноземну мову якусь? Краще хай всі навколо навчаться того, яку знаю я. От, і це ще один мотив. Але організація Вікіметія проводить інші, вирішує, шукає інші способи, як людей зацікавити писати от, до цієї Вікіпедії. Ну, наприклад, ми проводимо експедиції. Тобто, якщо у вас є велосипед, і ви хочете поїхати по навколишніх селах, зробити фотографію, то Вікіметія заплатить вам за дорогу, тобто він дасть якісь кошти. Так, от. Наприклад, якщо у вас ви хочете прочитати лекцію, поїхати в якесь інше місто, ми також вам оплатимо дорогу, і ви там розкажете, як редагувати Вікіпедію. Ну, от, наприклад, я приїхав сюди, правда, ніхто мені не заплатить за те, що я сюди приїхав на своїй машині, от, але теоретично це також можна робити. Тому, дійсно, взагалі дуже правильно, що викладачі забороняють вказувати студентам Вікіпедію як джерело для їхніх якихось там, наукових робіт. Але Вікіпедію можна використовувати як перший пункт. Тобто ви прийшли, щось побачили, а потім пішли вже далі глибше шукати ту чи іншу інформацію. Ще питання? Похоже, що ви перетворили Вікіпедію в якусь таку сайт, якому можна читати всяку дурницю, тільки не те, що справді. Значить, раз ви сказали, що у вас є українська редакція Вікіпедії, то, будь ласка, як ви поставите так питання, щоб хтось фільтрував ту інформацію, яку посилають на цей сайт? Тому що там вже дурниці таких написано, що для тих, хто молодий, він правді повірить. Наприклад, то всі обесцінена перемога в Великій Вітчизняній війні, там пишуть що угодно. А може пора вже якийсь контроль встановити за цією сферою? Дуже, дуже гарне запитання, я за нього дуже дякую. Насправді Вікіпедію можуть контролювати і контролюють всі. Тобто будь-хто, побачивши помилку, він може її виправити. Коли є різні погляди на одне і те саме, тоді починається, починається так звані від... А ви ж куди витікаєте? Ви ж задали питання і слухайте, так, будь ласка, так. Тому, якщо ви там щось побачили в Вікіпедії ДТ, то, будь ласка, редагуйте. Ви знаєте, є, що стосується конкретно питання, те, що ви сказали, той ж Великої Вітчизняної війни, що зараз науковці кажуть, що це була не Велика Вітчизняна, а німецько-радянська війна, це такі питання термінологічні. Наприклад, ви ніде не знайдете більше інформації про Голодомор, ніж є у Вікіпедії. Ви не знайдете більше інформації про бої Української повстанської армії, ніж є у Вікіпедії. Люди це пишуть, тому що людям це, вони, їм цікаво це висловити. Що стосується контролю, ну, у Вікіпедії, я казав вже, нема поняття в науці як. Я академік, ти кандидат наук, значить, моя думка важливіша і є точнішою, так? А у Вікіпедії не так. У Вікіпедії, якщо є консенсус читачів, тобто більшість вважає, що так правильно, чи воно так і є правильно. І, скажімо, якщо ви візьмете статтю, ну, наприклад, яка називається, у нас називається «Волинська трагедія» про події 44-45 років на Волині, відомі, так? У російській Вікіпедії ця стаття називається «Волинська різня». У російській Вікіпедії стаття називається «Конфлікт в Южній Осетії 2008 року». В українській Вікіпедії та сама стаття, статті приблизно, ну, про те саме пише, називається «Російсько-грузинська війна 2008 року». Значить, спроби контролювати щось, зробити, в нас немає редакції, в нас немає... Я вибачаюся, я закінчую це питання. Те, що ви розказали, це просто безпорядок. Нісенітниця, не можна так вбити по нашому розуму. Ми повинні знати реальні, ну, правду, а не всяко, хто кому заподобається, туди сувати. Коли пишуть, що звільнили не українські, не радянські війська, моє село рідне, а звільнили ленінсько-берінські війська, частини, розумієте? Це звучить по нашій історії як удар. Спасибо, я вже сказати буду. Ну, ви знаєте,
справа в тому, що якраз перевага Вікіпедії в тому, що немає ні в кого монополії на правду. Ви знаєте, в Радянському Союзі комуністи мали монополію на правду. От як вони сказали, так в газеті «Правда» написали, і так відразу є монополія. А в Вікіпедії хто заважає вам, чи вихований в вашому дусі, вашим дітям, внукам, написати про те, що вони вважають за потрібне, але із обов'язковим посиланням на джерела. Ви знаєте, я зовсім недавно знайшов цікаве джерело, яке говорило про німецьку окупацію Києва. Тут був рейхскомісаріат Україна, так? Так от там доказується, і доказується з посиланням на джерела, що при рейхскомісаріаті Україна була проведена безпрецедентна українізація в державному апараті, в діловодстві. Такої не було ні до того, і не було і після того. При німцях, не здавалося. Так що це є факти, на все можна подивитися по-різному. Можна говорити про партизанський рух, наприклад, рух, так? Він теж почитає статтю «Корутівська трагедія» про Чернігівщину. Там доказано, що, показано на джерелах, про те, що в той час, коли німці, 300 людей, оточили Корюківку і її спалювали, як каральну акцію, то в той час 7 тисяч партизанів було на колишніх лісах, які нічого не зробили. І що партизанський рух, насправді, що він був спровокований провокаціями НКВД. Тому що прийшов німець, повісив листочок, що будь ласка, значить, за вбитого німця десь буде вбито 100 мирних жителів. І хто цього німця вбивав? Мирні жителі? Ні, вбивали НКВД-исти для того, щоб зробити життя людей, українців, під окупацією, нестерпним. Тобто на все можна по-різному дивитися з різних боків. Звичайно, що були люди, які боролися з німцями і, до речі, в перші роки дні війни українців хлібом сіллю зустрічали німці, як визволителів. То вже потім, після тих провокацій, почалося те, що почалося. Можна наступне питання? Я дуже вдячний взагалі фонду Вікімедія Україна, тому що це дуже чудово, коли є підтримка певних проєктів, пов'язаних саме з Україною, міжнародних. То є така невеличка група, яка приєднується з певної країни і продовжує цей рух. Сам я є також розробником вільного програмного забезпечення і трошки зі сфери картографії. Мені дуже подобається, наприклад, також гарний проєкт OpenStreetMap. Досить цікавий тим, що це знову ж таки соціальна мережа, по суті, свої, де кожен може редагувати на свій власний розсуд, допускаючи помилки, допускаючи якісь спеціально, можливо, якісь неправильні рухи. Але при цьому кожна людина зможе виправити це. І взагалі таких проєктів досить багато, можна їх перелічувати один за одним, перелік вести досить детальний. І взагалі мені дуже сподобалася та ініціатива, ще я, будучи, на жаль, вже закінчивши університет, коли була ініціатива, замість реферата напиши статтю на Вікіпедії. Досить гарна ініціатива, тому що дійсно, коли я користуюся або шукаю інформацію... Так, ви питання задавайте, будь ласка. Питання таке. Які ще проекти, окрім Вікімедія України, які ще ви використовуєте, з якими ви паралельно, так без ваші партнери є, які також працюють в цьому ж напрямку, але можливо з якоюсь іншою видом інформації? Так, ви знаєте, у нас ми дуже поважаємо проект OpenStreetMap, так? Він дуже схожий. Це так звані використовується технології Web 2.0. Тобто, коли міст створюється самими користувачами цього місту. І людина говорила, давайте от правда така, і ми цю правду будемо дотримуватися, і хтось цю правду має фільтрувати. Чим Вікіпедія для мене, як я можу провести алегорію? От є якась мурашки, ви бачите, як мурашки тягнуть якусь паличку, цей мурашник. Вони її обліпили з усіх боків. І кожен пхає куди вважає за потрібне, так? Але цими всіма зусиллями ця сама паличка рухається в сторону мурашника. Повільно. Може рухатися раз-два, потім крок назад, потім знову раз-два і знову крок назад. Але рух є. Так само і інформація у Вікіпедії. Чим більше суперечлива тема, тим краща стаття. Тому що стикаються різні точки зору. І весь час в цій статті є десятки тисяч редагувань. І весь час нестримно, то вона покращується, погіршується, але стає все кращою, щоб брати так в довготерміновій перспективі. Які у нас є партнери? Ну, скажімо, ми спеціально партнерів не шукаємо, хто хоче нам допомогти на ті ж самі конкурси на проведення, на ті самі експедиції, на видання якоїсь літератури, то ми, звичайно, такі радо пожертви приймаємо. Також я знаю, що у фонду Вікімедія був
була домовленість з Google якась. Але коли з'явився OpenStreetMap, тоді відповідно було прийнято рішення про те, щоб переорієнтуватися на оці хвільні знання. Чому вони є вільні? В Вікіпедії все, що є, може будь-хто використати з будь-якою метою, навіть з комерційною. Тобто можна спокійно брати статті з Вікіпедії і друкувати, наприклад, якщо це про міста села, друкувати довідники. Так, і їх продавати. Будь ласка, заробляйте. Єдине, що ви повинні сказати, що це взято з Вікіпедії. І те, що ви зробили, будь-хто також може скопіювати і далі продавати. Тобто на умовах тієї самої ліцензії. Creative Commons Share Alike. Так, так, так. Саме це так. Доброго дня. Питання стосовно взагалі права і, можливо, такого філософського світоглядного характеру. Як ви вважаєте, чи відкриття всіх таємниць, взагалі, людства, буде сприяти розвитку цього людства? Чи все ж таки повинна бути якась інформація, яка має бути засекречена, наприклад, державного значення або стратегічного якогось планування? Тобто, чи має людство щось все ж таки приховати, чи воно має відкрити всі таємниці, які були до цього? Ну, ви знаєте, я думаю, що хоча це суперечить вислову Джимбо Уейлз, який заснував Вікіпедію. І він каже, що наша мета – створити таке суспільство, в якому кожна людина мала би вільний доступ до всієї скарбниці знань надбаних людством. Ну, особисто я, признаюся відверто, я на цю тему, коли був в Ізраїлі, якось там була така конференція всесвітня, говорив з одним раввіном. І він каже, що це дуже шкідливий принцип, тому що ну, як дати кожному там доступ до атомної бомби, так? Як навіть Господь Бог, коли робив людину, то якісь речі він зробив настільки тонкими, настільки їх заховав всередину, що вони. Ми зараз починаємо туди лізти, та ж саме генетика, і ми не знаємо, що ми творимо. Тому я не певен в тому, що все має бути доступне всім. Це такі, як якісь мають бути, ну не знаю, чи. Ті люди, які мають там чи більший розум, чи освітляки, які можуть передбачити наслідки. Бачите, ми відкрили таємницю атома, а людина може контролювати тільки, і коли Бог створив, він зробив її зуби, він зробив її кігті, так? І, ну, людина може собі дубинку зробити. І розум розрахований на те, щоб контролювати оцю дубинку, так? А коли людина отримала доступ до кнопки, ну, кнопку натиснув і що? І нічого, назад її не болить. Бо якщо вона буде когось кусати, то її буде царапати. Вона буде зворотна реакція. Тому не певен я, що всі знання повинні бути доступні всім. Але я певен в тому, що зброя має доступна бути всім. Тому що якби, так як в Америці, кожен мав зброю, то і багато хто не робив би того, що він робить зараз. А чогось не боявся. Дякую, у нас ще є 12 хвилин, хто хоче задавати питання? Ще в мене є одне питання, це можливо не до самої Вікіпедії, але от як задум. Дуже багато книжок, взагалі технічних, вчилися в університетах наших, дуже багато літератури ще видано, наприклад, 80-ті, 60-ті, 50-ті роки, особливо технічна література. От, і, ну, всі прекрасно розуміють, що її перевидати або надрукувати нову, потрібно дуже багато грошей. Там це папір, потім поліграфія, ну і так далі. От, чи не вивчається вами якась можливість створення бібліотек саме електронних, які можна так само постійно вносити зміни, саме книжкових бібліотек? Дякую. Насправді, крім Вікіпедії, у фонду Вікімедії є інші проекти. Наприклад, є Вікіджерела, де дійсно розміщується та інформація, яка ті ж самі книжки. Але ми свято дотримуємося авторського права. Якщо автор не надав дозволу або вмер пізніше, ніж 70 років тому назад, то тоді, відповідно, ми не маємо права розміщувати цю інформацію у наших джерелах. Наприклад, зовсім недавно була з Вікіпедії викреслена, стерта з українських звіки джерел. Біблія у перекладі Огієнка. Він помер у 73-му році, здається, ще 70 років з цього часу не пройшло. Відповідно,
Але потім ми пішли у біблійне товариство українське, яке володіє авторськими правами на цю книжку, от на цей переклад, і взяли в них дозвіл. Так що тепер Біблія Авдієнка, вона зараз становиться знову і буде розміщена у Вікіджерелах. Стосовно книжок, ви знаєте, нас були пропозиції, скажімо, українська і російська мова схожі, так? Щоб, скажімо, все, що створюється в російській Вікіпедії, автоматично перекладалося і робилися українські статті. Ну, я, наприклад, цей принцип підтримав би, але лише для технічних книжок, технічних статей. Тому що коли мова йде про людей, про їхню оцінку цих людей, коли мова йде про історичні події, то кожен народ має писати свою власну історію і має писати, посилаючись на свій історичний досвід і на свої джерела. Тому що, ну, інакше, знаєте, от є така фраза, що знання, які має дитина, вони визначають майбутнє цієї дитини. Якщо вкласти дитину в правильні знання, вона, відповідно, отримає в житті те, що називається чи успіх, чи щастя, чи щось якось себе проявить. Так само народ, який має знання, який має власні знання, а не нав'язані йому якось збоку, з якоїсь іншої країни, принесені там на штиках із крові ці знання, то відповідно цей народ він буде мати відповідне майбутнє. Тому що як інакше, коли знання буде пробувати нашого народу, хтось іззовні, чи якоюсь іншою мовою, то відповідно ми будемо розвиватися відповідно з уявленнями того, хто нам ці знання приніс. Взагалі є така дуже цікава, проста теорія, яка пов'язує в одне щастя, життя, смерть і інформацію. От уявіть собі таке коло якесь, ну або яйце, так? Давайте, і за межами цього кола є смерть. Ну, наприклад, там температура мінус 80 градусів, зразу смерть, так? Кисень там менше, ніж 5%, теж смерть зразу. Там пенсія менше, ніж 20 гривень, а це теж смерть зразу, практично, для пенсіонера, так? От, і це межі життя. А всередині, там цього кола, комфортно, там тепло, там зарплата висока, там всі здорові. А ви знаходитеся десь там, от, шукаєте, як би від цього краю прийти ближче до центру, щоб вам було, ну, щоб ви могли вижити як можна довше, як можна краще. І весь час ви отримуєте інформацію, де ви знаходитесь і куди ви рухаєтесь. Чи ви рухаєтесь до краю, чи ви рухаєтесь до центру. От коли ви рухаєтесь до краю, ви відчуваєте дискомфорт, вам погано, ви відчуваєте горе, нещастя. Коли ви рухаєтесь до центру, а, наприклад, там дали вам премію, чи відповідно, чи тоді відчуваєте відчуття щастя. І дуже важлива інформація, яку ви отримуєте. І тому що можна рухатися до краю, до смерті, а при цьому бути щасливим. Коли ви говорите, що ні, ви не до краю, насправді ви по там центрі, де це куди ви рухаєтесь. Хоча насправді центр в іншому місці. Тому важливо дуже мати правильну об'єктивну інформацію про те, де ви знаходитесь і куди вам рухатися. Ще одне запитання. Чи існує така можливість профінансувати роботу людей, які будуть заносити інформацію в Вікіпедію? Ну, можна сказати, це для них буде як робота. І знайти їм оплату цієї праці. Можливо, і такі випадки є. Наприклад, технічна робота по скануванню якихось першоджерел, вона може бути оплачена. Наприклад, у музеях, передових світових музеях, вони мають штатних працівників, вікіпедистів, які займаються тим, що вони фотографують музейні експонати і створюють статті про ці музейні експонати. Вони викладають їх до Вікіпедії, і потім люди, знаходячи ці описи цих експонатів, вони більше йдуть до цих музеїв. Це виявляється не відлякує людей від музею, а навпаки притягує. Тому я би закликав, коли хтось бачить, може там через інтернет, коли хтось має інформацію, яку він згоден віддати для користування Вікіпедії, то, будь ласка, звертайтеся в організацію Вікімедія Україна, в інтернеті є, шукайте, звертайтеся. Ще питання, скільки там ще часу? Є ще 2 хвилини? Є ще. Є ще майже 10 насправді. У мене питання таке. Яким чином українські, я знаю, що в українській Вікіпедії
статті можуть дуже відрізнятися від того, що є російською мовою у російськомовній Вікіпедії. Ви якось комунікуєте, тому що, ну, дуже багато, я знаю, що один з людей задавав питання, що там дуже багато неправдивої інформації. В українській Вікіпедії неправдивої інформації я особисто не знаходила. От чесно скажу, тому вам велике дякую. Але яким чином ви комунікуєте, особливо з приводу аналогічних статей і тем, наприклад, особливо коли це про Україну, з іншомовними розмовами? Знаєте, насправді людина, яка є в Україні і яка має доступ до інтернету, може редагувати Вікіпедію будь-якою мовою, будь-якого світу. Так само людина, яка знаходиться там в Росії, чи на Алясці, чи навіть в космосі, що є доступ до інтернету, вона також може редагувати Вікіпедію будь-якою мовою. Якщо говорити про редагування Вікіпедії, то з території України 52% редагувань – це редагування української Вікіпедії, 42% – це редагування російської, а решта там лишається 6% – це англійська і всі інші Вікіпедії. Тобто українську редагують більше. Як комунікуємо? Ну, ви знаєте, людина може одночасно писати і до української, і до російської. Людина може знаходитися в Україні і писати більше до російської, і взагалі не писати до української. А то Вікіпедія, насправді, це ще є соціальна мережа. Тобто кожна людина, яка там зареєструвалася, вона має власну сторінку, де може написати про себе, де будь-хто може звернутися, тобто до неї з якимись запитаннями. І йдуть обговорення, йдуть дискусії, йдуть суперечки великі навколо того чи іншого змісту. І ці суперечки, ну, звичайно, що вони ведуться не так, я сказав, а саме я привів те чи інше джерело. Якщо моє джерело авторитетніше, якщо моє джерело – це є науковий журнал, так званий реферований науковий журнал, де піде відео Академії наук, звичайно, що моє джерело буде сильніше, ніж, наприклад, публікація в районній газеті. Ну, але якщо є лише публікація в районній газеті, значить, тоді буде інформація з районної газети. А комунікації, ну, сьогодні є Фейсбук, є інтернет, власне, в основному. Хоча в нас проводяться також і так звані офлайнові чи віч-навіч зустрічі. Тобто раз на рік всі найактивніші редактори збираються, з'їжджаються з усіх країн світу кудись. Наприклад, в цьому році була зустріч у Гонконзі, в наступному році буде у Лондоні. І кожен редактор може подати заявку, і якщо він покаже, що він багато чого зробив, то йому можуть дати стипендію, ну, так званий грант, на поїздку на цю чи іншу конференцію. Ми проводимо конференції в Києві раз на рік, українські, куди ми також запрошуємо людей. Ми проводимо експедицію. В цьому році була експедиція в Чорнобильську зону. До нас приїхали німці, до нас приїхали естонці, до нас приїхали поляки. Це була така міжнародна експедиція. Ми також проводимо регулярні зустрічі. У нас є так звані зараз Вільний четвер, і може кожен прийти на таку зустріч і поспілкуватися із досвідченими редакторами Вікіпедії. У Вікіпедії є спеціальна сторінка, називається Wikipedia.wiki-зустрічі. І там є графік цих зустрічей. Або ви можете запропонувати свою. Скажімо, я би хотів там тоді-то побачити когось із вікіпедистів там на Майдані. Будь ласка, приходьте. От і якщо знайдуться бажаючі, вони прийдуть. Я ще маю таке питання. Як стати редактором Вікіпедії в команді? Саме в команді. Саме що? В команді. Команді? Ну, просто не просто редагувати, заходити, а бути редактором в Вікімедію співпрацювати. Ну, ви знаєте, я такого поняття командної роботи у Вікіпедії я не знаю. Як стати членом Вікімедія України організації громадської? Будь ласка, заходьте на сайт громадської організації Вікімедія Україна. Ви маєте мати якусь кількість редагувань, там хоча б сотню, щось таке право, і ви можете вступити в організацію, платити членський внесок, який сьогодні становить 50 гривень на рік. От і стати членом організації. Сьогодні в нас є 60 таких. От, але можна бути, ви не обов'язково мусите бути активним редактором Вікіпедії, для того, щоб редагувати Вікіпедію, для того, щоб стати членом організації. От, ну і як тільки ви почнете щось редагувати активно,
ви відразу побачите, хто з вами однодумець, хто вас підтримує, а хто навпаки суперечить вашим правкам. Звичайно, коли ви будете писати про слимаків чи про хімічні формули, то вас опонентів не буде. А коли ви тільки почнете писати на історичну якусь тематику, ви відразу відчуєте шалений спротив, ви відчуєте оцю атмосферу, навіть, я б сказав, ненависть, яка там існує. Ненависть з якого боку? З боку тролів? З боку тих людей, які мають, які подають на ту саму тему, користуються іншими джерелами. Які ви не приймаєте як авторитет, як достовірні. А ще питання про є, якщо є, піднімайте руки. Пане Юрію, ну як автор в Вікіпедії, там ми, по-моєму, 8 статей. І крім того, купа посилань на мої статті, я хотів би знати, чи можна якось забезпечити свої статті від, скажімо так, недоброякісного редагування. Бо там, ну, наприклад, у мене була стаття про моє рідне місто Маріуполь, яке, як відомо, заснували козаки, але ця офіційна версія, що його заснували греки через 500 років. Після того і в Вікіпедії була стерта. Моя стаття, просто ця офіційна назва була, зараз є офіційна, ця офіційна дата, хоча моя, на користь моєї, не тільки моєї версії козацького походження, є і джерела будь-які, і письмові, так, і матеріальні, і так далі. Я розкажу ваше питання. Коли у Вікіпедії ви подали якусь інформацію, що Маріуполь був заснований козаками в 1600 році, наприклад, так? От, і, так, і будь-хто цю інформацію може стерти, чи написати в 1999 році, і йому за це ніщо не буде. Але в одному випадку, якщо ви не привели джерела, якщо ви привели джерело, що написано в історії там, української РСР, чи в історії чи якогось дослідження, там, стаття «Український історичний журнал», там, стаття «Походження Маріуполя», і там приведено саме те, що ви кажете, і ви послалися, що це зроблено, джерело є «Український науково-історичний журнал», номер такий-то, сторінка така-то, то якщо хтось це витре, то це вже є вандалізм. І він буде спочатку попереджений, а потім буде, відповідно, заблокований. Тому дуже важливо приводити джерела для тих чи інших ваших... Якщо там було джерело, і це було, значить, є спеціальна сторінка, називається «Вікіпедія, дві крапки, запити до адміністраторів». І там можна, як кажуть, Росії стучати. Тобто скаржитися на тих чи інших вандалів, котрі псують вашу інформацію. А ну, ще питання, а у вас є візитки? Візитки? Фейсбуці. Значить, ви наберіть, будь ласка, Юрій Пероганич Контакт. Чи просто контакт, телефон чи імейл Юрій Пероганич. Будь ласка, там в інтернеті повна інформація. Є, до речі, стаття про мене в Вікіпедії. Там теж є деш. Хочу, ну як Вікіпедія, зробити маленьке доповнення. От Вікіпедія, на мій погляд, це якраз є інститут громадянського суспільства. В тому плані, що на Вікіпедії немає якихось керівників, царів, на яких можна покластися, на яких можна уповати, що вони самі забезпечать і точність інформації, і верифікованість, ну те, що про що питали. Покладатися можемо тільки самі на себе, от, тому ми запрошуємо всіх присутніх долучатись до Вікіпедії, особливо на такі статті, які потребують, щоб інформація була висвітлена, особливо правдиво, я маю на увазі статті історичної, ось політичної тематики. Абсолютно приєднуюся до того, що сказав Андрій. Тому запрошую на кінець, дійсно, запрошую всіх, редагуйте Вікіпедію, це приносить велике задоволення. Тому що те, що ви робите, воно залишиться на віки, бо розумієте, ніхто його не зможе стерти ніколи. І ще одне запитання. Десь 2 роки тому я зіштовхнувся, що Вікіпедія Україна проводить місяць якоїсь регіональний. Тобто Полтавської області, наприклад, чи Миколаївської області. Чи буде це продовжено наступного?
Бо інформації, наприклад, по тій же Миколаївщині про півдню України дуже мало. Значить, у нас навіть конкурс був, ми писали про, називався «Миколаївська весна», здається, коли люди навіть могли отримувати грошові премії, за, якщо б їхні статті перемогли у конкурсі на кращу статтю. Такі тематичні, так звані «віки тижні» чи «віки місяці» проводяться регулярно і постійно. І будь-хто може їх ініціювати. Для того, щоб ініціювати, наприклад, ви хочете про свій район написати, щоб всі писали місяць статті про ваш район. Для цього треба знайти ще двох однодумців, які так само вважають, тобто має бути три людини мінімум. І ви повинні скласти перелік із 15 статей мінімум, які ви плануєте написати. Тоді це є достатнім підставою для того, щоб розпочати так званий «віки тиждень» чи «віки місяць» написання статей певної тематики. Для цього є спеціальна сторінка «Вікіпедія, дві крапки, віки тиждень». Туди заходьте, шукайте однодумців і будь ласка. Якщо є. Повторіть, будь ласка. Що повторити? Останні, як називається, куди можна посилати статті? Значить, статті не треба посилати нікуди. Ви безпосередньо самі своїми пальчиками відразу статтю заносите. Загальний каталог. Заносити до Вікіпедії. Наприклад, вас звати там Петренко там Алла Миколаївна. Значить, пишете в Вікіпедії Петренко Алла Миколаївна, натиснули, і ви там заслужена артистка України. Натиснули Enter, і якщо статті про вас немає, ви можете написати статтю про себе у Вікіпедії. Зразу. І натиснувши кнопочку «Зберегти», ця стаття відразу доступна для всіх. Пане Юрію, жіночка каже, угадав, заслужена артистка України. Тоді, будь ласка, не тікайте, в мене є до вас ще окрема розмова. Супер. Насправді, я хочу подякувати за всю ту роботу, яку пан Юрій робить, тому що я його вперше побачила з доповіддю на це був, здається, EGF. Форум по управлінню інтернетом. Так, можливо, так. Я знаю, що завдяки цій людині дуже багато робиться саме з розвитку української Вікіпедії. І українська Вікіпедія є лідером саме з темпів розвитку. Ви знаєте, була протягом півроку, це дуже довго. Зараз нас вже випереджають Індонезія і Араби. Так, нас випереджають. Ну нічого, зато навіть друге місце в цій конкуренції є добре місце. Добре. У кого ще є питання, якщо є? Окей. Я хочу подякувати вам. І зараз ми підготуємося до доповідей від... Все, тоді дякую всім, хто слухав. Все добре, до побачення. Дякую. Справа в тому, що вчора на IT-хакатоні, який відбувався, як називається, коворкінг часопис, IT-шники дуже погано реагували, коли просто там привітатись чи ще щось, а коли сказали «Слава Україні», всі знали, що треба кричати. Це було насправді неймовірно. І я хочу представити Дашу, яка розповість про те, що таке є хакатон. Давай, виходь на сцену. Всім привіт! Слава Україні! Якось дуже тихо. Слава Україні! Ура! Я взагалі-то... Так. Я російськомовна людина, вся моя родина розмовляє російською мовою, то я перехожу на русский плавно. Да. Позавчора пройшов замечательне мероприятие, которое называется хакатон. Это марафон для программистов, которые за підтримки IT-NMS. Да. Я еще до этого не дошла. Инициатором хакатона, который продлился сутки для развития проектов, которые направлены на улучшение жизни украинцев,
выступил IT-NMS и инициативная группа во главе с Валерием Евтушенко, который, собственно, эту идею принес. Мы целые выходные постарались создать проекты, которые качественно улучшат жизнь наших граждан, повлияют на ветку гражданин-страна и, в общем, всячески любыми возможными путями сможет... Боже, я вас не вижу, это так плохо. Всякими путями улучшит нашу жизнь. Сегодня пришли команды, которые участвовали, и они вам немножко расскажут о наших проектах. Вот. Что вам рассказать про хакатон? Хакатон – это 24-часовой, 30-48-часовой марафон для программистов, которые создают, реализовывают проекты с помощью IT-технологий, которые после этого смогут улучшить жизнь. Они могут быть просто фановыми, то есть для развлечений. Это могут быть игры, какие-то серьезные масштабные проекты. Но тема хакатона была выбрана... Как назывался наш хакатон? Инструмент суспильной взаимодействия. Спасибо. То есть нам нужно учиться взаимодействовать, чтобы этот процесс проходил безболезненно, максимально быстро и приносил максимум пользы. Вот именно поэтому мы выбрали такое название и такую тему хакатона. Подскажи мне, пожалуйста. Подскажи мне, что еще сказать? Что еще сказать про хакатон? Что такое это? Хакатон вообще, в принципе, когда он проходит в мире? Хакатон начался в Калифорнии, когда ребята в выходные дни, отвлеченно от работы, программисты, решили, что нужно что-то сделать. Вот. И сделали какой-то проект. Потратили на это сутки, проект выстрелил и начал развиваться. Потом многие компании переняли этот опыт, и один день в неделю, либо 20% рабочего времени в глобальных компаниях, типа Google, сотрудникам выделялось время на не работу, а на создание каких-то других проектов. Именно поэтому появилось очень много всяких экстеншенов, приложений, которые мы сейчас используем. Зародился Google Wave, зародилась не почта, но в почте какие-то очень много мелочей, которые оптимизировали какие-то существующие процессы. Поэтому штука нужная. Идея заключается в том, что когда ты не думаешь о работе, а думаешь о том, что ты действительно хочешь реализовать, это всегда работает. Таким образом, именно сейчас в Украине развивается стартап-движение, которое способствует тому, чтобы в стране появлялись новые проекты, новые компании, и мы максимально стараемся развивать эту IT и стартап-среду в наших пространствах, в IT-намете, в коворкинге, часопос. Вот. Я не знаю, что говорить. Я думаю, что уже пора приветствовать наших участников. Да. А? Есть вопрос? Да, конечно. Вот микрофон. Возможно ли в рамках сайта Майдан какие-то развития других проектов, которые будут предлагать люди для того, чтобы вообще развивать идею Майдана как социального явления? Я думаю, что это вполне возможно, и все проекты, которые мы реализовывали на последнем хакатоне, мы обязательно поделимся ссылками, и каждый, кто заходит на сайт Евромайдана, сможет установить либо приложение, либо как-то поддержать проекты, которые презентовались на хакатоне. Либо высказать свою идею. Да. А еще есть вопросы? Нет вопросов. Я предлагаю начинать представлять наши команды, которые презентовали свои проекты. Они немножко расскажут о том, что происходило на хакатоне. Да, еще вопрос? Питання таке. Я подавав заявку на проєкт, але після цього дуже цікава була ситуація. Конкретно немає мапи, як пройти в місце проведення хакатону. Крім того, не зв'язувалися з зворотнього зв'язку, чому вас не було на хакатоні. Це проблема. Ми постараємося її вирішити. В следующий раз, коли будемо організовувати хакатон, обов'язково зробимо карту. Как карту проезда и прохода, но в любом случае во всех ресурсах у нас были контактные номера,
Ну, вы могли просто позвонить нам, мы бы вам все рассказали. Извините, что мы не досмотрели. Да. А, можно я дополню по этому вопросу? Да. Я тоже заблудилась, потеряла час времени, но все-таки дошла до хакатона и очень этому рада. И я очень надеюсь, что в следующий раз при организации просто элементарно ссылочка на карту с места, где вы находитесь, посылается прямо письмом. Google вам в помощь. Здорово, спасибо большое. Мы обязательно это реализуем. Да, здравствуйте. Для тех, кто не дошел до хакатона, ребята, у нас есть уже интернет. Я сегодня был на хакатоне у себя дома. Благодаря трансляции. Единственное, что это не принимал активное участие, не мог голосовать, но это лишь вопрос времени, я так понимаю. Спасибо. Может, в следующий раз, наверное, сделает Кино ТВ тоже трансляцию, и будет голосование онлайн. Окей, было бы здорово. Да, есть вопросы еще? У вас есть вопрос? У мене пропустили. Да. Я бы хотела прочитать лекцию вашего открытого университета. Хорошо. Сейчас у нас несколько участников выступит. Хорошо, если вы можете подождать, было бы здорово. Ребят, я предлагаю начать с первого места. Это проект Charity. И о нем расскажет Иван Пасечник. Реализатор. Реализатор проекта. Не подумай плохого. Спасибо. Спасибо большое. Да, привет всем. Ну и, власне, героям слава Україні. Окей, окей. Я перепрошую, також трішки російськомовний, тому я перехожу на російську. Наш проект, который мы делали в рамках этого хакатона, мы его начали не на самом хакатоне, а немножко раньше. Скажем так, у каждого из жителей нашей страны дома очень много вещей, которые старые, которые мы уже никогда не будем носить. Или игрушки, которые мы уже, там, наши дети выросли из них и ими не играются. В тот же самый момент в нашей стране очень много людей, которые бездомные или живут в каких-то проблемных семьях, у которых нет возможности покупать эти вещи. Два месяца назад лидер этого проекта, Виктория Бондарь, сделала такую инициативу. Она запостила в социальных сетях, что если у вас эти вещи есть и вы готовы ими поделиться, соберите их, и она приедет на своем автомобиле, заберет их и отвезет в Каритас. Каритас — это фонд, который помогает вот этим вот проблемным детям, проблемным семьям, бездомным и так далее. Вот. У нас было 84 заявки на то, чтобы эти вещи забрать. И Виктория со своими друзьями занялась тем, что она ездила по всем этим людям, забирала эти вещи и отвозила в Каритас. Фактически за 20 дней были объеханы чуть более чем 50 человек. Сейчас этот процесс продолжается. За эти 20 дней мы собрали 600 килограмм одежды. Мы собрали пакетики с чаем. Некоторые люди давали еще там всякую еду, допустим. И когда мы общались с людьми, когда мы делали это все, мы поняли, что люди готовы помогать, люди готовы отдавать свою одежду старую, люди готовы взаимодействовать и помогать этим бездомным или детям, которые живут в приютах. И нужен инструмент, который бы помогал этим людям взаимодействовать и группироваться. И тогда мы этот инструмент начали делать, поскольку мы с друзьями любим программировать и делаем это там как профессионально, так и вот, ну скажем так, по фану, и почему бы не сделать какой-то хороший проект, действительно, а не какую-то очередную игру. Вот. Поэтому мы включились в это, сделали такой минимальный проект, и когда услышали об этом хакатоне социальными инициативами, мы, соответственно, пришли туда и постарались доделать этот проект на хакатоне. Собственно говоря, что есть сейчас? Сейчас уже есть сайт, на который вы можете зайти. Называется он charity.org. И кому будет интересно, я потом дам контакты. Вы можете заходить туда, зарегистрироваться и оставлять заявки на эти самые вещи или на любую другую помощь. И с вами свяжутся волонтеры, которыми вы тоже можете быть, точно так же зарегистрировавшись на нашем сайте. И помогать всем этим социальным незащищенным людям.
То есть уже все работает, поскольку сейчас очень много мобильных телефонов у всех, то есть смартфонов, мы также сейчас доделываем версию для телефона, поэтому скоро можно будет уже пользоваться и ей. Собственно говоря, это все. Вопросы, возможно, какие-то? Да. Небольшое приложение, то же самое распространить на старые компьютеры, потому что все очень много людей. Там вести. Я недавно была в шоке, когда узнала, что в Украине 5 миллионов людей пользуются интернетом. Это что, 40 миллионов не пользуются? Конечно. Нужно как-то помогать старые компьютеры тоже отдавать. Смотрите, этот инструмент, на самом деле, я думаю, в дальнейшем он будет универсальным. То есть, фактически, что это за инструмент? То есть, вы можете зарегистрироваться, когда у вас нет времени, но вы готовы помогать как-то материально, да, то есть это вещи, это компьютеры, еще каким-то образом. Также вы можете зарегистрироваться, как вы готовы помогать своим временем, да, то есть развозить эти вещи или другими волонтерскими возможностями. То есть, мы начали вот с этого вопроса, да, то есть одежда и помощь Каритасу. Но в дальнейшем мы будем его развивать, и там будут как компьютеры, я думаю, так и всевозможные другие варианты. То есть это планируется. Сейчас на сайте у вас charity.org. Достаточно небольшая активность, или, по крайней мере, она не отображена наглядно. Собственно, вопрос, как можно помочь, чтобы... Как сделать так, чтобы там было видно бурную... Как, вся активность, которая делается офлайн, чтобы она также была и онлайн присутствовала. Это также будет вызывать желание присоединиться к этому проекту. Сейчас. Око Господне всюду, не скрыться нигде. Спасибо. Это тоже вопрос. Поддерживаю. Смотри. По поводу активности. То есть до этого хакатона мы ее не сильно афишировали, этот сайт, поскольку были баги, которые были довольно критическими. У нас сейчас есть такие вопросы, вот, например, их задают, вот если я отдаю вещи, как я могу там быть уверен, что они доедут до нужного места? То есть я отдаю вещи какому-то совсем непонятному человеку и так далее. То есть мы сейчас работаем также над этим вопросом. То есть когда вы регистрируетесь как волонтер, вы отправляете заявку, и тогда Виктория Бондарь, либо я будем с вами связываться, общаться. То есть первый идет такой процесс. То есть вы регистрируетесь, мы с вами общаемся, если мы видим, что вы как бы действительно хотите помочь этому проекту, мы тогда вас подтверждаем вашу регистрацию, и вы можете уже видеть большую активность на этом сайте. То есть, когда вы сейчас заходите, вы не видите там ни переписок, ничего. Когда вы регистрируетесь как уже волонтер, это появляется. Это первое. Второе, действительно, сейчас мы вообще никакой рекламы вот с того момента 2 месяца назад не давали. Сейчас мы будем активно постить в социальных сетях. Я думаю, Евромайдан нас также поддержит. Там очень много подписчиков, и это приведет людей на наш сайт. То есть сейчас мы оптимизируем это все. И ну, вот таким образом. Ответил, нет? Да. Ок. Если не возражаете, еще один вопрос. Пока шел выплат. У меня там был вопрос, а здесь уже... Я здесь, и кому интересны контакты этого сайта, подходите, я все расскажу. Есть еще у кого-то вопросы? А я сейчас напишу. Я вспомнил. Видите, как важно место, где ты находишься. Что сейчас отображено на сайте, вот на главной странице, там где карта, там где... Сейчас на главной странице отображена возможность почитать о проекте, отображена возможность зайти через социальную сеть. На карте? На карте. На карте есть точки Каритаса непосредственно и магазин свечей, который тоже забирает вещи.
А также точки, когда люди регистрировались и готовы были оставить вещи, там также есть эти точки, но они без адресов, так как адреса доступны только уже зарегистрированным пользователям. Вот, собственно говоря, все, что отображено сейчас. А люди планируют? Что? Активность будет добавляться, будет Twitter однозначно, то есть все это будет проходить через Twitter, будет блог, и плюс мы думаем, это надо обсуждать опять-таки, потому что я не готов оставлять какую-то активность людей, которые готовы помогать, да, то есть зачем мне оставлять их имена, фамилии сразу на активной карте. Если они хотят это, да, то есть там, чтобы они были на карте и был там какой-то плюсик, что я помог. Я могу их расшарить, конечно, но как бы пока мы на это не доделывали, это не обсуждали даже. Ну, возможно, да. Да. У нас насправді дуже обмежений час. Я. Питайте. У мене питання такого порядку. Мені підняли пенсію всього на 14 гривень. Яке відношення це до мене, до нас? Спасибо. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Тут зібралися фішники, які хочуть дати інструменти для суспільства. Зараз буде наступний проєкт, який насправді мій проєкт. Так сталося. Насправді так вийшло, що ми не думали приймати участь в хакатоні. Ідея виникла на самому хакатоні. І програмування ми робили саме там. Основну частину зробив Богдан. І я два слова скажу про спільне бачення взагалі, що це є громадянська медіаплатформа, яка просто єднає людей. На сьогоднішній день спільнобачення є тою командою, яка 21 листопада є на Майдані, і разом з народом вона стоїть, і вона транслює все, що відбувається в інтернет. Так сталося, що 30-го числа, коли відбулись відомі вже події, перше, що було зроблено, це вимкнули нам камеру. А зараз я знаю точно, що те, що придумав Богдан, воно б убезпечило те, що в нас зупинився тоді стрім. І, мабуть, я не знаю, наскільки цих людей є нахабство, але я сподіваюся, що поки є трансляція з Майдану, людей не будуть бити. Хочу ще сказати, що 30 числа, тобто сьогодні, ми розпочнемо роботу нашого намету, студії на Майдані. От, і 31 числа під стелою ми знаходимося. І 31 числа буде величезна програма в онлайні, як завжди, на Спільне ТВ. Але ми йдемо до розвитку, і ми йдемо до того, що як можна більше громадян могли приєднатися до нас і зробити це абсолютно вільно. Яким чином вони зможуть це зробити, і зараз Богдан трошки розповість. Дивіться, ми робили інструмент для взаємодії користувачів в інтернеті. Спочатку була ідея, яка прийшла на хакатон Straddler. Це платформа взаємодії з ямами, з проблемами в містах, які можуть бути взагалі в містах. І взаємодії з політиками, тобто громадськими організаціями, за структурами, які можуть використовувати. Її можна подивитися на traveler.com.ua, вона вже працює. І з цієї ідеї вийшла ідея переробити це під спільне бачення. Чому? Бо у Traveler є підтримка посту якогось запису до карти, є та ж система сповіщень, коментарів, живої стрічки, яку можна коментувати. Та сама система постів, фотографій, відео, стрімів. І на платформу можна додати наше якраз співробачення проєкт стрімів, які ми об'єднуємо. Тобто у нас не один стрім зараз в Майдані, де різних точок.
де ми показуємо, що проходить зараз одночасно на Майдані. Зараз п'ять розказують, бо стрім вже йде. Починалося все з одного стріму, і вони росли, тобто ми підключаємо інші стріми, які вже зараз інші блогери роблять, які не тільки Співробачення. І ми ще підключаємо різні країни, міста. Там, ми робили так, що кожен Євромайдан, наприклад, Амстердаму, Берліну, Мюнхену, вони приєднувалися в онлайні до Київського Євромайдану. До речі, сьогодні о 7 годині тут буде трансляція з Євромайдану. Я ще не знаю, з яких міст, але минулого разу було з Запоріжжя і Чернівці. Цього разу ще будуть. Тобто кожен з нас робить трансляцію з різних міст. Я робив якраз Амстердаму включення, до речі. І допомагав з включенням з Берліну, якщо я не помиляюся. Ще спочатку Євромайдану, коли ми робили телеміст, і у нас спілкувалися з площею на Майдані, площа, яка знаходилася в Берліні в онлайні. Це також є записано, тобто це можна подивитися на наших каналах у записі, що це було. І жива стрічка Співробачення, яка побудована на тому ж траблері, якраз дозволяє робити стріми і робити архів цих стрімів, записів, постів і єднати тобто всі країни, всіх блогерів разом. І робити одну платформу для висвітлення. Дякую. Насправді ідея яка? Зробити єдине громадське колективне медіа. Зробити його відкритою платформою. Але це... Виходьте. Третє місце. Проєкт колективної безпеки. Виходь. Трошки скажи про себе. Добрий день. Мене звуть Людмила Корж. Це Хава. Так, Андрій Копішенко. Ми познайомились позавчора на хакатоні, і наш проєкт складається з двох частин. Перша частина – проєкт «Колективна безпека». Перша частина складається з гарячої кнопки, яку треба натискати, коли з вами щось відбувається, що загрожує вашому життю, здоров'ю чи якомусь дуже дорогому майну, наприклад, машині. Такі кнопки – подібні кнопки вже є у Android Market, мабуть, я припускаю, що вони є ще й на інших платформах, але вони трошки по-іншому заточені. Тобто головна мета нашої кнопки полягає не тільки в тому, щоб оперативно і точно передати GPS-координати і нормальну читабельну адресу, де знаходиться людина, де її шукати, але й по можливості передати максимум інформації про те, що саме з нею відбувається. Тому що якщо ви, наприклад, послизнулися і впали, а до вас приїде бригада юристів, то вона вам не допоможе. Тому ми зараз розробляємо додаток спочатку для Android, потім для інших платформ він буде готовий. Для того, щоб за цією кнопкою передавався також аудіосигнал з місця пригоди. І була можливість аудіо-відеозапису і передачі цих файлів на емейли або на сервера диспетчерських служб. Тепер щодо сервера диспетчерської служби. Зараз є багато громадських організацій, які вже сьогодні допомагають постраждалим від репресій влади чи там якихось цідушок чи інших посягань на їх життя, свободу чи здоров'я. Але з координацією є деякі складності. І цей сайт він розроблений саме для того, щоб диспетчер міг завжди розуміти, де знаходиться людина, яка потерпає від такого лиха, де знаходяться спеціалісти, які можуть їй допомогти, волонтери, і як їх туди доставити. Для цього ми розробляємо спеціальну платформу серверну, яку потім можемо передати різним диспетчерським службам у різних містах України для потреб майданів, а в подальшому і для якихось більш таких цивільних, мирних потреб. І ще я хочу наголосити на тому, що поки нема ще нашого додатку, це не означає, що ми не захищені. Тому що є телефони гарячих ліній, СОС Майдан, будь ласка, знайдіть їх, вони є у Фейсбуці, збережіть у своєму телефоні. Поставте собі на телефони, якщо це не смартфони, а звичайні телефони, поставте швидкі кнопки дзвону.
Поставте собі додатки до смартфонів, які вже є з гарячими кнопками. Нехай у них буде трошки менше функцій, чим ми хочемо розробити, але це краще, ніж нічого. Тому, будь ласка, відтестуйте їх. Потратьте на це там 5-10 хвилин свого часу, але щоб ми були впевнені, і ви були впевнені, що ви можете отримати вчасну допомогу. І я вам всім бажаю на новорічні свята спокою, безпеки, бережіть один одного, ми всі один одному потрібні. Питання. Вибачте, ще одне хотіла сказати, поки я не забула. З приводу безпеки, якщо ви подзвонили там чи якось повідомили своїм друзям, вони у вас такі кремезні хлопці, гей, приїхали, треба обов'язково їх попереджати, щоб вони діяли завжди в правовому полі, не перевищували необхідних заходів самооборони. Тому що в нашій державі, якщо вас вкусила собака, то завжди знайдеться адвокат, який доведе, що це ви вкусили собаку. Не треба давати їм для цього приводу. Якщо ви не маєте права офіційно затримувати злочинців, ви розумієте, що злочинець, якого затримали незаконно, його мають відпустити, тому що його затримання було незаконним. Схопіть його обережненько, сфотографуйте, і цю фотографію передайте вже в відповідні органи, разом з юристами домагайтесь того, щоб цю людину затримали і у встановленому законом порядку притягли до відповідальності. Тобто у нас тут треба дуже чітко розуміти грань між самоорганізацією та самодіяльністю, якої не треба. Самоорганізація нам потрібна, самодіяльність нам не потрібна. Все, питання. Я точно знаю, що вам ще потрібні люди, які прийдуть з ідеями і з команди. Так. А як мобільний додаток, так і серверна частина будуть реалізовані за допомогою відкритого коду і відкритого протоколу спілкування між клієнтом і сервером, так що всіх айтішників запрошую долучатись до розробки. Потрібні Android-програмісти, iOS-програмісти, які у нас ще популярні платформи для додатку. Symbian, Windows Phone і для серверної частини Node.js, мабуть, Django теж. Я хочу подякувати людям, які придумали це. Я точно знаю, що Андрій мене запитав, чи є в Майдана якісь там системи оголошення, щось є взагалі з точки зору захисту. Я кажу, є, 21 числа я на Майдані, я не знаю, чи воно десь тут є, мабуть, його нема. Те, що вийшло, ми сьогодні почули. Окей, ще один проєкт, який ми хотіли презентувати, який, на мою думку, він просто відображає сам Майдан. Проєкт називається «Хата в центрі». І коли я побачила логотип, я кажу, це ж Майдан. Витягай. На жаль, ми не налаштували просто проєкту, але... Зараз. Главное обеспечить себе эффектный выход. Добрый вечер. А у кого-то есть, чтобы я пальцем не показывал, что-то типа карандашик. Сейчас найдем. Итак, вы можете сразу гуглить. Пока нету сайта, но хата в центре, паблик есть в Фейсбуке. Я сейчас буду рассказывать... Меня зовут Антоков Александр. Сейчас я буду рассказывать что-то типа сказки. В одном из солей
або в маленькому місті, або в великому місті, на краю цього села або міста, стояла хатка. А в ній жила внучка, внук, папа, мама, дід та баба. І в них було молоток, в них був, лопата в них була сокира, а їм потрібно було вила, граблі, коса, а ще в них було хліб, риба, ну, гарбуз або яблука. А потрібно їм було цукру, мука потрібна була, і грибочки вони любили, але в них не було цього. А ще в них була мрія коло хати посадити вишню, а там ще таку лавочку, скамеєчку. Але вони не могли це зробити. І вони, а у їх сусідів були вили, граблі, сахар, ну в когось була кішка, але кішка не була потрібна, бо у них була мишка. На кішку вони не хотіли. Вони хотіли вишню і лавочку. І в них був сусід, столяр, який сказав, я вам зроблю лавочку. А у сусідки були саджанці вишень і яблук. Вона сказала, я вам дам вишню та яблуку, але зробіть мені так само. Зробіть мені, посадіть вишню, яблуко та лавочку. І от коли ці люди об'єдналися, вони щось зробили. І що ми будемо робити, і що ми вже зробили? Проєкт «Хата в центрі». Коли у когось є ідея, у когось є якась потреба, у когось є оцей щось вміє, а у цей щось є, є компетенції, є ресурси, є матеріали. Так от, коли ми разом збираємося, ми щось можемо одне одному зробити добре. І коли ми це зробимо, у нас буде, може це намалювати, як вишню та лавочку, сад, може бути ця команда, яка це зробила, може бути рамка проєкту, а може хтось скаже в іншому місті, в іншому селі, мені це потрібно, це мені потрібно. І, а може комусь тільки лавочка або тільки вишня потрібна. Це така казочка, але ми це будемо робити. Ми робимо інструмент соціальної взаємодії, який ми назвали «Хата в центрі». Коли у когось є ресурс, у когось є потреба, у когось є ідея. Ми це об'єднуємо, створюємо проєктну групу, яка втілює цю ідею в робочий проєкт. Потім ми збираємо команду, яка цей проєкт робить, а потім його описуємо. І ми маємо команду, яка щось корисне зробила, ми маємо проєкт, який можна зробити в різних місцях, частку цього проєкту, або в цілому, або цей проєкт, чи інший проєкт. Ось що таке «Хата в центрі»? Питання. Нет вопросов, отлично, спасибо. А, и ось, пан, заходьте до нас, пишіть свою ідею, і коли ця ідея має суцільний зміст, ми работаємо, ну как, соціальні проєкти, да, благотворительні якісь проєкти. Тобто це все придумано не для монетизації, це все придумано не для вигоди, це все придумано для того, щоб та волна энтузиазма, та волна взаимопомощи, которая поднялась вместе с Майданом, да, чтобы когда она, ну, Майдан летом закончится, ну, к примеру, да, а чтобы люди остались, их идеи остались и были воплощены, да. Так что, милости просим, Facebook, «Хата в центре», додавайте идеи. Ну, власне. Спасибо. Всего хорошего. До свидания. Дякую вам.
Чи є питання? Окей. Я думаю, що насправді ситуація в тому, що мало хто з громадян знає, яким чином можна використати, ну, мало. Сказала, а потім подумала, вже третина в інтернеті. За статистикою взагалі-то українців більше 33%, тобто третина, є інтернет-користувачами. От. А з них 90% є в соціальних мережах. Тобто ми є в інтернеті, але ми не знаємо дуже багато про те, як використовувати те, що вже є в інтернеті або в нашому телефоні. А ті проєкти, які сьогодні були презентовані, вони не просто допомагають там існувати, а вони допомагають в якихось життєвих потребах. Я дуже сподіваюся, що той, хто там нас почує або побачить в онлайні, або побачить запис потім, приєднається до проєктів, які прозвучали на хакатоні. І, можливо, внесе свої ідеї, свої думки. І особливо мене особисто цікавить, наприклад, безпека. І я точно знаю, що це той проєкт, за який варто українцям взятись і зробити систему колективного реагування. Ну, в нас працювала система колективного реагування, коли кияни вийшли 10-11, в ніч 10-11, коли починався штурм Майдану, і кияни пішки йшли до Майдану для того, щоб людей стало настільки більше, щоб Беркут просто пішов. І він пішов через те, що людей було набагато більше, ніж можна це закрити, розігнати. І слава Богу, що це система колективного реагування спрацювала тоді. І я думаю, що така система дуже буде корисна. Я зараз 2 секунди я знайду наступного лектора. Ні. І ми почнемо наступну дуже цікаву лекцію. У нас ситуація така, що захворів, вірніше, за сімейними обставинами Ігор Степанов, якого я дуже хотіла як спікера, тому що я знаю його як активну людину і людину, яка робить дуже багато саме для Києва, для збереження історичної цінності, історичної архітектури Києва. І бере участь в багатьох громадських акціях, які захищають історичні пам'ятки Києва. Він хотів розповісти про те, як зберегти образ міста. Але, на жаль, він не зможе, і тому у нас заміна. І за 2 хвилини буквально буде інший лектор, який буде говорити про те, як почати з себе зміни. І це, я думаю, що це буде дуже цікаво. 2 хвилини перерва.
уровень подозреваю, то, что это не было, не подозреваю, но место хорошее было бывает. Но это потому, что, например, с утра, где я имею наблюдение, это место, где я имею наблюдение, мы можем все же называть расставлено, для каких-то маленьких, главных, в своем суде. Для этого нам нужны никакие коррупционеры, которые поиски, которые за этими коррупционерами. Моя идея создания подобного рода идеи, которая будет проблема, будет брать его проекта, потому что как проект это как это делается, воплощать, описывать проект, они будут для оккупирования, оккупирования, вырезывания из него. Вот это все у нас делается уже сейчас, потому что мы создаем площадку, где вы эти люди идеи получать недостижимые проекты, работу, группа это поделка, да, это все как это сделать, я не знаю. Но на самом деле не могу заниматься, потому что я прекрасно понимаю, что Thank you.
буде. А ви взагалі... Не так пішли до Лунтера. Там дурочка, там, где вы.